Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаємо, друзі. Олександр Пашненко, Юлія Сафронова сьогодні з вами в студії. Продовжуємо цей тиждень і закінчуємо його, власне, в вашій компанії. 3 липня до вересня, з липня до вересня, всеукраїнська ініціатива «Активна громада» у Запоріжжі проводила опитування серед запоріжців щодо того, яким має бути розвиток громади в найближчі 5 років за окремими напрямками. Які проблеми найбільше турбують жителів різних територій, що активісти планують робити з отриманими даними. Про це та інше сьогодні в програмі. Долучайтеся до обговорення. А долучитись можна до нашого ютуб-каналу «Суспільне Запоріжжя» або до нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. Питання можете ставити у Фейсбуці під анонсом. Наші гості. У нас сьогодні в гостях комунікаційниця всеукраїнської ініціативи «Активна громада у Запоріжжі» Леся Лапікова. Вітаємо. Доброго дня. Лесю, ну і звісно ж, найперше питання, що, напевно, цікавить всіх, навіщо проводилося це опитування? Ну, взагалі, ідея створити карти розвитку громади, вона вже не є новою. Активна громада вже проводила подібну діяльність перед минулими місцевими виборами. І ці карти розвитку громади, вони лягають в основу такої, умовно кажучи, програми «Від народу», яку ми будемо презентувати кандидатам в депутати, кандидатам у сільські, селищні, міські голови, да? Для того, щоб показати, який запит є у населення, що дійсно турбує місцевих мешканців, що саме вони вважають найбільш пріоритетним для розвитку, для змін у населеному пункті, в громаді. І, власне, це буде така, ну, по-перше, шпаргалка для кандидатів, щоб вони зрозуміли, що, на що їм варто звертати увагу. А також ми будемо чекати певної реакції, чи погодиться кандидат прийняти деякі пункти з цієї карти в свою передвиборчу програму, чи такого погодження не буде. І це буде додатковою можливістю для виборців зрозуміти, чи дійсно кандидат готовий йти на зустріч народу, чи він не йде на контакт. Євген цікавиться, то це що, політичний процес, заполітизований процес, чи просто спілкування з територіями? Ну, будь-які процеси, які так чи інакше впливають на процеси самоврядування, можна сказати, що вони дотичні до політичних, але, ну, скажімо так, це опитування, воно не робилося під якусь конкретну політичну силу. Це зріз настроїв громадян, ми просто опитуємо людей, що дійсно їм болить, що їм цікавить. Всі ці матеріали, вони будуть буквально незабаром, через кілька днів, викладені у вільний доступ. Всі зможуть ознайомитися з результатами і відреагувати так, як вважають за потрібне. Тобто громадяни самі зможуть подивитися, як багато в них було однодумців, чи дійсно люди називають ті самі проблеми, що і турбують вас самих. Ну і подивитися, наскільки це співпадає з програмами кандидатів, наскільки вони точно відчувають запит від міста і наскільки вони взагалі відчувають, про що ми живемо зараз. Які території охопили? У Запорізькій області ми проводили такі опитування у місті Запоріжжя і також у двох ОТГ, це Якимівська ОТГ та Приморська. Чому саме ці території? Тому що ці ОТГ, вони є нашими громадами, де ми проводимо проєкт «Декурс владі», де ми проводимо тренінги, вебінари, зустрічі і взагалі спілкуємося з громадянами. Ну і це складова частина нашої роботи в цих громадах. Але подібні проєкти також проводяться в інших громадах від інших громадських організацій, тож це не поодинока ініціатива, це така вже стала для України практика, яка прийшла доволі нещодавно до нас, але вже отримала певні позитивні результати. І, в принципі, я думаю, що це класна можливість трохи наблизити кандидатів до людей і розірвати, скоротити цю прірву, яка іноді відділяє політиків від простих людей. Тобто зріз буде більш об'єктивним, оскільки ви будете співпрацювати із іншими громадами, які і з іншими громадськими організаціями, які проводили такі опитування і які відповідали, для того, щоб створити загальну карту. Ну, можна порівняти такі результати таких опитувань. Часто вони показують ідентичні результати,
тому що, в принципі, основні головні проблеми, які турбують людей, вони нікуди не діваються. І якщо, наприклад, спочатку ми створимо свою карту розвитку громади, а потім подібне опитування проведе інша громадська організація, то з високою ймовірністю, що проблеми будуть названі одні й ті самі. Як виглядало опитування? Які питання зачіпалися і скільки таких питань було? Питань було багато, це була розлога анкета. Переважно ми збирали відповіді в онлайн-форматі, тобто ми розпосюджували у пабліках, які популярні на території, відправляли місцевим активістам, місцевим громадським організаціям та ініціативним групам, які мають певний вплив на територіях, і просили їх заповнити ці анкети. Анкети, вони стосувалися стосовно багатьох сфер життя громади, це і в цілому стратегія розвитку, і питання бюджету, і питання управління, і освіти, і медицина, і благоустрій. Тобто дуже, насправді, розлога анкета, але кожен громадянин міг відповісти на ті питання, які цікавлять, зачіпають саме його. Тобто якщо людина не розуміється на питаннях медицини, не розуміє, що можна покращити в громаді, просто можна було пропустити цей пункт і заповнити побажання стосовно тих сфер, які дійсно є актуальними для людини. Анкети були однакові для Запоріжжя і для ОТГ інших? Шаблон, так, шаблон однаковий, трохи могли відрізнятися формулювання в залежності від громади, але схема та логіка побудови, вона однакова для всіх. Власне, які висновки зробили активісти, що проводили, котрі проводили опитування, чи респонденти розуміють процеси, що відбуваються в громадах, взагалі в Україні, і, власне, чи мають свої побажання та пропозиції для розвитку територій? Насправді, ми навіть були здивовані, наскільки люди якісно підходять до заповнення анкети. Тобто це не було таке, що покращити мені освіту, зробіть мені якісну медицину. Ні, вони давали доволі розлогі коментарі. І це показувало те, що люди, які зголосилися заповнити анкету та стати учасником розробки карти розвитку громади, вони доволі обізнані. Коли ми проаналізували всі ці відповіді, звели все до уніфікованого списку, тобто обрали найбільш популярні запити, ми побачили, що в принципі у людей думки сходяться. Звісно, бувало і таке, що люди писали абсолютно нереалістичні речі, те, за що місцева влада взагалі не може відповідати. Наприклад, там про впровадження реформ на загальноукраїнському рівні, але це поодинокі випадки, просто ці за методологією складання карти такі відповіді, вони просто відсіюються і не проходять далі. А чи в примітки такі відповіді не потрапляють? Ну, ми це все зберігаємо собі на майбутнє, щоб ми розуміли, з якими проблемами ми можемо стикатися у майбутньому, що, можливо, краще треба пояснювати людям, про що варто прокомунікувати і пояснити, що це не є в компетенціях депутата місцевої ради, що це питання взагалі до інших органів. І про це варто з людьми говорити та пояснювати. Якщо говорити про Запоріжжя, то переважна більшість пропозицій, вона стосувалася двох питань. Це екологія, тому що це зараз така болісна, болюча тема, багато людей на це звертало уваги, і це, мабуть, найбільш згадуваний варіант відповіді, який траплявся, і також багато було приділено уваги питанням благоустрою. Тобто, здебільшого, проблеми, що турбують жителів певних опитаних територій, вони однакові, правильно? Чи все-таки різняться? Вони різняться від громади до громади. Тобто, є типові проблеми, які турбують Запоріжжя, але вони можуть не турбувати іншу громаду. Наприклад, якщо для Запоріжжя питання чистого повітря було одним з основних, багато людей казали, що, можливо, варто змінювати вектор розвитку на більш екологічні види підприємництва, то, наприклад, для Якимівської територіальної громади це питання не є актуальним, тому що в них немає таких великих важких підприємств. Що турбує там? Але для них є проблема розчищення місцевих річок. Тобто в них є забруднення стічними водами місцевих річок, чи що створюється зі стій води, чи що створюється її цвітіння. І все це дуже погано впливає взагалі на добробут багатьох
багатьох сел цієї громади. Тому більшість, переважно більшість людей звертала уваги саме на розчищення русел цих річок. В Приморській громаді? В Приморській громаді багато уваги приділяється гострій проблемі розвитку туризму, тому що люди відчувають, що можна було б розвивати місце в цьому напрямі набагато більш стрімко, і цього не робиться. Багато запиту на благоустрій і підсилення туристичної привабливості саме центру Приморську, для того, щоб не тільки люди їздили на бази, які розташовуються поруч з Приморськом, але й щоб саме місто становило якусь цікавість для туристів, про це також говорили багато людей. Онлайн було так голосування? Це онлайн-анкетування, і потім ми вже обробляли ці відповіді. Ось чому я про онлайн запитую, тому що чи не буде похибки, якщо це опитування лише було онлайн? Адже ви певну частину категорії людей, які просто не обізнані з інтернетом, не змогли проголосувати і дати свою, можливо, якусь об'єктивну точку зору з того чи іншого питання. Для цього ми проводили обговорення, так вони також проходили в онлайн-форматі, але люди, які хотіли би долучитися, могли прийти до наших колег, які працюють безпосередньо в цих громадах, і вже послухати, скажімо так, на екрані і погодитись або не погодитись. В Якимській ОТГ ми проводили таке слухання наживо, приїздили туди, тоді ще була можливість це робити. Ми таким чином продискутували з місцевими активістами. В принципі, вони погодилися з тим, що було винесено в карту розвитку. Тобто похибки такої майже немає. Це ж не у нас немає завдання зробити соціологічне дослідження, щоб сказати, що там 43% громадян вони сказали так. Але ж тоді цифрами потрібно апелювати, щоб народний депутат, наприклад, зрозумів, яка дійсно проблема існує. Звісно, тому ми дивимося по частоті. Дуже часто буває так, що люди, вони говорять про майже одне і те саме. Чому ми не можемо зробити опрацювання в цифрах? Тому що ми хочемо почути реальні пропозиції. Люди пропонують трохи різні варіанти розвитку подій. Хтось може запропонувати, давайте ми встановимо громадські туалети, наприклад, вздовж проспекту. А хтось напише, нам не вистачає громадських вбиралень на Бородицькому мікрорайоні. І коли ми будемо сумувати цю картину, можемо сказати, що не вистачає громадських вбиралень, в принципі, по всьому місту. А далі вже можемо вточнювати, де саме люди пропонували їх зробити в різних районах. Тобто ми робимо такий загальний зріз по палаті, і нам цікаво, що люди пропонують, тому що іноді дійсно бувають цікаві варіанти, які просто відповідями в тесті, ми б їх не отримали, ці поради, ніколи б. Друзі, ви слухаєте, дивитеся телерадіопроєкт «Між нами». Олександр Пашненко, Юлія Сафронова, а також наша гостя, комунікаційниця Всеукраїнської ініціативи «Активна громада» у Запоріжжі Леся Лапікова. Говоримо про створення карти розвитку громад. Лесю, онлайн-опитування, онлайн-анкетування проводилося тому, що карантинні обмеження, чи все-таки так зручніше працювати? Скажімо так, звісно, так зручніше працювати, тому що це більш швидке опрацювання результатів, але переважно все-таки ми стараємося брати різні джерела інформації. Звісно, якби не карантин, ми би приділили багато уваги також і на опитування наживо на вулицях міста. Власне, що плануєте робити з отриманими даними? Отримані дані зараз знаходяться на етапі оцифрування, буде зроблена красива візуальна презентація цих результатів. Ми розмістимо її у відкритому доступі в мережі інтернет, на своїй сторінці «Активна громада Запоріжжя», на новинних пабліках Запоріжжя. І надалі будемо писати офіційні листи до осередків політичних партій, до кандидатів. Будемо пропонувати ознайомитися з результатами і дати зворотню реакцію, чи погоджуються вони взяти щось з цього переліку до своєї програми, чи ні. Маємо коментар адвоката Івана Шумейка. Чи мають юридичну силу побажання жителів громад, передані депутатам перед початком каденції, і чи обов'язкові вони до виконання? Послухаємо і продовжимо.
Питання доручень від виборців врегульоване Законом України про статус депутатів місцевих рад. Відповідно до статті 17 цього закону, виборці можуть давати своєму депутатові доручення під час зборів, під час його звітів чи зустрічей, але ці доручення не повинні суперечити законодавству України. При цьому доручення від виборців повинні належати до відання місцевих рад та її органів. Чинне законодавство передбачає обов'язок депутата виконувати доручення виборців, однак не передбачає чіткої відповідальності за невиконання даного обов'язку. Закон передбачає, що доручення виборців, виконання яких потребує прийняття відповідною радою або її виконавчим органом рішення, доводиться депутатом місцевої ради до відома відповідної ради або її органів. В свою чергу, рада та її органи аналізують доручення виборців, у тому числі з урахуванням своїх фінансових можливостей, та приймають відповідні рішення щодо їх реалізації. Також законом передбачено щорічне звітування депутатами місцевих рад про свою діяльність, на яких під час проголошення цих звітів депутати, в тому числі, мають приймати доручення, висловлені виборцями. Проте, я підкреслюю, що чинне законодавство не містить юридичної відповідальності депутата місцевої ради за невиконання доручення виборців, а це є питанням виключно політичної відповідальності депутатів. Тож, так зазначив адвокат Іван Шумейко, чи мають юридичну силу побажання жителів громад, передані депутатам перед початком каденції, чи обов'язкові вони до виконання. Прокоментуйте. Звісно, ми не можемо примусити депутатів виконувати всі наші побажання, навіть якщо це побажання великої кількості людей, які мають спільне бачення розвитку громади. Тим не менш, ми самі можемо встановлювати таку відповідальність, коли будемо віддавати голос за таких депутатів повторно чи ні. Тому важливо не тільки давати свій запит, але і слідкувати за звітуванням депутатів, щоб розуміти, наскільки були виконані ті чи інші обіцянки, чи були виконані ті чи інші доручення. Ви надсилатимете ось результати опитування кандидатам в депутати, чи і вже депутатам, які обрані в Верховну Раду? Чи в місцеві ради? Ми будемо надсилати це на осередки партії, там вже будуть і кандидати, які будуть балотуватися на виборах, і нинішні депутати, я думаю, що вони зможуть ознайомитися спільно з цим документом. На всі партії, ще раз уточнюємо, чи все-таки будуть якісь певні, скажімо, цим партіям ми надсилаємо, бо з ними ми товаришуємо, а ці партії нехай самі собі там щось вирішать. Суб'єктивна буде ось вибірка, чи ні? Ми будемо надсилати на всі осередки партії, які мають свої адреси в мережі інтернету, які відкриті до того, щоб можна було їм відправити документ або електронною поштою, або поштою звичайною. Політичні сили до вас ось поки що з такими пропозиціями не зверталися, що, будь ласка, вже надсилайте. Ні, до нас поки не зверталися з такими запитами. Друзі, говоримо із комунікаційницею Всеукраїнської ініціативи «Активна громада» у Запоріжжі Лесею Лапікою. Ви слухаєте, дивитеся телерадіопроєкт «Між нами». Говоримо про карту створення карти розвитку громад. До речі, ви говорили, що пізніше можна буде з нею ознайомитися. Це буде єдина карта для всієї області, чи все-таки по територіям ця карта буде різною? Це буде три різні карти. Це буде окрема карта для Запоріжжя, а також окремі дві карти для громад Приморської та Якимівської. Де вона буде розміщуватися і чи матимуть люди вільний доступ до неї всі, чи тільки ті, хто дійсно, наприклад, підписаний на активну громаду у Фейсбуці або знайде ваш сайт? Це можна буде подивитися в інтернеті, це буде у відкритому доступі і у Фейсбуці, і на сайті Інституту Республіка, і ми будемо розсилати це в якості прес-анонсу на всі засоби масової інформації, тож я думаю, що можна буде безперешкодно знайти ці дані та познайомитися з ними. Про результативність хотілося ще запитати, таких опитувань, вони доречні лише під час виборів, чи і, можливо, вже поза виборами таке створювати, аби депутати розумілися на проблемах свого регіону? Це можна робити взагалі без прив'язки до виборів, але перед виборами це має найвищу ефективність, тому що люди, які будуть іти балотуватися, вони тісніше співпрацюють з громадянами і є шанс, що такі запити будуть краще почуті. Тим не менш, є багато інших цікавих інструментів, які можна використовувати, щоб працювати вже з дійсними депутатами, в тому числі і публічні консультації, і такі само опитування. Тому час від часу варто
робити зріз настроїв по громаді і дивитися на побажання людей. Почути, пообіцяти – це все чудово. Депутати можуть цим скористатися і таким чином собі набрати більше голосів. Про результати, ось щоб дійсно була створена якась дія з приводу вирішення тієї чи іншої проблеми, чи можливо якось потрібно контролювати, і можливо це потрібно було робити ще до того, як розпочалася у нас кампанія щодо агітації. Тому я завжди закликаю слідкувати за звітністю депутатів. Зі звітністю депутатів в нас в Запоріжжі є велика біда, тому що на сайті мерії в нас висить всього лише 6 звітів депутатів за минулий рік. Це дуже низький показник. Тим не менш, розуміти, чим саме займаються люди при владі, що саме вони роблять, це дуже важливо для того, щоб розуміти, наскільки, що взагалі відбувається з нашим самоврядуванням, наскільки взагалі напрям розвитку громади співпадає з тим, що хочуть бачити мешканці, члени цієї громади. Тому контроль, контроль, ще раз контроль, слідкування за сесіями, слідкування за прийнятими рішеннями, слідкування за тим, що відбувається. Це дуже важливо. Катерина цікавиться, карта буде інтерактивною, туди можна буде вносити свої пропозиції чи лише для перегляду? Поки що тільки для перегляду, тим не менш, якщо буде запит від ініціативної групи, то ми можемо взяти такий запит на розробку, ми можемо допомагати адвокатувати вирішення тієї чи іншої проблеми, в тому числі довнести її до карти розвитку, якщо це буде дійсно актуальна проблема. Якщо, наприклад, зараз, от наприкінці вересня або на початку жовтня, ще до 25 жовтня, до Дня тиші 24 числа, люди захочуть в якійсь громаді, аби ви створили таку саму карту і для їхньої території, погодитесь, чи вже час все-таки минув? Процес опитування до створення карти, він доволі тривалий, це доволі тривалий процес. Тим не менш, провести опитування, провести публічну консультацію або спрощений варіант розробки карти можна завжди. Тому якщо у якійсь громаді є такий запит, то ми залюбки попрацюємо з цим. Цим може займатися лише якась громадська організація, наприклад, тут як ваша всеукраїнська ініціатива «Активна громада», чи, наприклад, самі жителі можуть створити для своїх депутатів щось подібне? Це, в принципі, все в руках людей. Чому це простіше робити через громадську організацію? Тому що вже є певний досвід, є вже певні інструменти напрацьовані, є шаблони заготовані, заготований алгоритм аналізу цих відповідей. Також є люди, які можуть це якісно обробити та скласти в красиву картинку. Але, тим не менш, якщо у людей є таке бажання, то можна робити це і самостійно силами ініціативних груп. Головне, щоб було бажання і щоб це дійсно було зроблено якісно, неопереджено та представлено на широкий загал, скажімо так, у максимально нейтральному форматі. Як подати цю інформацію, як донести до того джерела, до якого, власне, це і все і створювалося? Я зараз кажу, мабуть, про депутатів в першу чергу, які можуть зреагувати на опитування це. В першу чергу необхідно пояснювати, що такі зрізи суспільної думки, що вони є корисними в першу чергу для них, тому що вони допомагають, як ви вже сказала, заробити собі політичні бали, тому що це дає можливість робити дійсно те, що користується попитом, те, що потрібно саме тут і зараз для цих людей, які, в принципі, готові будуть підтримати цю людину, підтримати на цих виборах або на наступних. Тому це треба розглядати як можливу інвестицію, не те, що хтось щось радить під лікоть і заважає працювати. Ні, треба розуміти, що народ, в принципі, він не є настільки тупим. Є дуже багато цікавих думок, цікавих пропозицій, і варто все-таки слухати, який є запит, тому що якщо люди не отримають це від влади, то, скоріш за все, вони захотять це взяти, зробити самостійно. Коли, власне, передаватимуться результати? Ви їх вже опрацювали, зазначили, які головні проблеми на певних територіях. Коли будете надсилати вже листи? Це буде відбуватися... І чи відзвітуєте перед громадами, що це зроблене? У нас 30 секунд. Так, обов'язково наступного тижня все буде відправлено і презентовано. І наостанок висновок. Яких результатів все-таки очікують активісти активної громади?
Очікуємо все-таки позитивної відповіді від кандидатів, що вони прийняли до відома цю карту розвитку громад. Прийняли до відома чи все-таки почнуть працювати? Ну, спочатку прийняли до відома, а потім почнуть працювати, коли прийдуть вибори. Друзі, тож можете, якщо маєте власні пропозиції, власне бачення розвитку територій, так само звернутися до активістів з української ініціативи активної громади, зокрема до комунікаційниці цієї ініціативи Лесі Лапікової тут у Запоріжжі за допомогою Фейсбуку, ну або на сайті. Ну і внести свої пропозиції. Гадаємо, що вони так само будуть враховані. На цьому будемо завершувати програму «Між нами». В студії працювали Олександр Пашненко та Юлія Сафронова. Почуємося і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».